Всім привіт! Сьогодні в нас буде невеличке, технічне і дуже корисне відео для тих, в кого старі автівочки з гідропідсилювачем керма. Ми будемо проводити процедуру заміни рідини гідропідсилювача керма. Ну або гура, як його частіше на все називають. Не того, що буданівський, а того, що в машинках рулик допомагає крутити легше. Нам знадобиться отака от рідина. В даному випадку упаковочки різні. Коди навіть трошки різні, але по факту це одна і та ж сама рідина. Нам для заміни знадобиться лише одна баночка, близько літра йде в систему. Але так як в машині, я впевнений, ніколи цю рідину не замінювали, ми промиємо систему і потім уже наповнимо її. В ідеалі, якщо ви хочете промити прям класну систему, то однієї баночки промити вам не вистачить, можна брати, напевно, 3. Але я думаю, що в машині вже буде краще, якщо ми однією баночкою повністю промиємо систему і потім іншою промиємо і дольємо її якраз на рівень. Зараз я покроково покажу, поясню, що треба зробити для заміни. Буду міняти цю рідину власноруч в одні руки. Тобто, якщо ви вдвох, то трошечки процедура може бути швидше, але в принципі і одному можна справитися. Це буквально 20 хвилин вашого часу і все буде зроблено. Ми міняємо на Гольфі 4 1.4 двигун. Абсолютно така ж сама процедура на Б5 Пасатах, Супербах і тому подібних тачках. Та й, якщо чесно, мені здається, на не Volkswagen плюс-мінус така ж сама штука. Шприц з трубочкою, щоб ми могли відкачати стару рідину. Куди будемо зливати стару рідину. І якусь заглушку, в нашому випадку це буде шланг, яким ми заглушимо отвір з бачка, який приходить зі зворотнього току даної рідини. Перше, що нам потрібно, це взяти шприц і відкачати ту рідину, яка вже є в бачку. Викачали ми з бачка нашу рідину. Ось такий вона колір має. Тобто, в принципі, вона досить таки темна. Новенька рідина, вона майже прозора, легесенько зеленинкою має віддавати. Тепер наступний крок. Знімаємо ось цей шланг, затикаємо чимось бачок, щоб в нього не витікало. А ось цей шланг, це в нас зворотній шланг, він, відповідно, буде в цю пляшечку і туди буде витікати брудна рідина, яка буде виходити зі всієї системи, зі всієї магістралі. Ось так це все в нас виглядає. Цей шланг ми вийняли, вкинули його в пляшку. А цей патрубок, який з бачка, в який має заходити рідина, ми чимось заглушуємо. Або я просто накинув шланг, підняв його, ну, там тиску немає, через нього просто, щоб не виливалось те, що ми будемо сюди заливати. Наливаємо. Бачите, яка вона прозора, якщо вам видно. Прозора-прозора, трошки зелененьким віддає. Наливаємо повний бачок. І йдемо крутити кермо на заглушеній машині. Помаленьку, від упора до упора крутимо кермо. Звісно, бажано, щоб ви стали в ідеалі вивісили передні колеса. Тобто, якщо у вас є підйомник, або є якісь пеньочки, щось на що поставити машину, буде значно легше, тому що ви не будете коліщатами оце крутити, а просто вивісите і легесенько пальчиком покрутите кермо. Це, звісно, буде легко. Але так як ми йдемо трошки по спрощеній програмі, ми стали частково на травичку, щоб по траві воно слизькалось, і крутимо кермо. Декілька обертів повністю вправо, повністю вліво зробили, після чого обов'язково йдете і заглядаєте в бачок, чи ще є там рідина. Головне, щоб не закінчилась рідина, бо коли я кручу кермо, воно проходить по всій системі, навіть на заглушеній машині, і брудна рідина витікає в пляшку через зворотній шланг. Відповідно, якщо рідини там не буде, воно хапане повітря і в системі буде повітря. Не саме страшне, що може статись, тому що воно потім вийде, коли ви заведете, покрутите кермо, але з'явиться оцей от такий хрякаючий звук, поки повністю не вийде повністю все повітря. Тому покрутили, подивились, покрутили, подивились. Пішов долив рідини і знову продовжуємо нашу процедуру. Якщо ви колеса не вивісили, то буде вам такий легенький фітнес. Згадаєте, що таке старі автівки без гідрача. І так, замінили ми рідину. На щастя,
не потрапило повітря в середину магістралі, відповідно, нормально все працює, все класно. Якщо у вас є напарник, хто допоміг би вам зробити цю процедуру, то це відбувається значно легше. Тому що, як ви бачили, я власноруч на заглушеній машині крутив кермо. Але якщо завести автівку, робити те ж саме, то це, відповідно, швидше і краще вимиє систему. Єдине, але в цей час має хтось інший стояти і доливати рідину сюди в бачок. Так як мені не було кому доливати, то я просто покрутив кермо, сам долив, абсолютно страшного тут нічого немає. Як бачите, отака в нас рідина злилась. Ну, по факту, Кока-Кола, прям Кока-Кола темнюча, просто жах. І це, нагадаю, це я в магістралі близько 1 літра. 1 літром ми просто пролили все свіженьким. І 2 літром майже весь вилили, тут буквально крапелька на заливку долишив, на всяк випадок. І 2 літром ми ще раз це все промили. І таке в нас вийшло. Тож, якось так, я надіюсь, комусь це відео було корисним, можливо, хтось теж думав зайнятися такою штукою. Обслуговуйте свої автівки, адже вчасне регламентне обслуговування завжди дешевше, ніж невчасний та дорогий ремонт. Всім бувайте!